Башару Асаду доведеться постати перед міжнародним судом. Про це в інтерв'ю французьким телевізійникам заявив Еммануель Макрон. Попри це, президент Франції вважає, щоб досягти свого сирійської позиції, потрібно сісти за стіл переговорів із представниками уряду. Також Макрон зазначив, що головне завдання Франції у Сирії – це ліквідація ІДІЛу, а не витіснення військових Асада. Башар Асад – це ворог сирійського народу. Йому доведеться постати перед міжнародним судом. Мій ворог – ІДІЛ. Щойно міжнародна коаліція витіснила ісламську державу з Іраку. 9 грудня прем'єр країни проголосив перемогу над ІДІЛом. За моїми підрахунками, до середини, максимум до кінця лютого, ми остаточно звільнимо Сирію.